7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5 разів ворог порушив режим тиші на Донбасі минулої доби. Під обстріли окупантів потрапили українські позиції неподалік Пісків, Павлополя та Славного. По оборонцях Південного ворог вів прицільний вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. В українському війську без втрат. Більше про ситуацію на передовій. Ігор Левинок. Як ви бачите, за останній місяць багато у нас 200-300, це переважно снайперські групи. Тож, коли йдеться про якесь там перемир'я, армійці лише іронічно посміхаються. А насправді, кажуть, тут зовсім не до сміху. Щодня, а особливо щоночі, відбувається таке перемир'я, що його чують за декілька кілометрів. Про перемир'я взагалі не говоримо, тому що дотримуємося тільки в односторонньому порядку. Це Збройні Сили України дотримуються цього. От, в плані дотримання збройних формувань по ту сторону про це взагалі не йдеться. І солдати вже буденно відповідають: так, тут гинуть люди. Напередодні внаслідок мінометного обстрілу в сусідньому підрозділі загинув боєць. Багато побратимів було втрачено на цій війні, а для мене це достатньо, щоб залишатися. Справа повинна бути закінчена. Тільки перемоги. Бійці не зводять очей з укріплень супротивника, бо ж нещодавно й на цій позиції ще один наш солдат зазнав поранення від кулі ворожого снайпера. Часто у небі з'являються безпілотники. От як зараз ми чуємо, гуде літальний апарат, армійці кажуть, що це безпілотник ОБСЄ. І саме у такі моменти ворог нерідко вдається до провокації. Відкривати вогонь, щоб ми відкрили вогонь, поки ОБСЄ над нами, наприклад, коли не бачать їхні позиції. Наприклад, снайпер роботи, ОБСЄ це не побачить. Провокують. Провокують, так. Можуть стріляти чергами з кулеметів або автоматів, а під це роботу снайперів. Колись у мирному житті Олег працював кухарем, має пристрасть до кулінарії та майже 7 років в окопах. Воює з 14-го, тепер кулеметник, а ще має вмілі руки, хист до будівництва і до різних винаходів. Сконструював надійний бліндаж, а поруч ось такий колодязь. Чути, з вигляду так і не скажеш, що це колодязь. Так, але два куба води туди влазять. І не мерзне вода? Ні, мінус 25, тоненька скоринка. Олег каже, тут, в окопах, армія виховала певні риси характеру. Війна дисциплінує, а боротьба з труднощами тільки додає снаги. З Луганської області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Сьогодні відбудеться засідання Ради нацбезпеки і оборони України. Його скликає президент Володимир Зеленський. Причина терміновості – потреба ухвалити оперативні рішення щодо питань державної безпеки. Йдеться у повідомленні Офісу глави держави. Інших подробиць немає. Нагадаю, минулої п'ятниці на РНБО ухвалили запровадження санкцій щодо народного депутата Віктора Медведчука і ще 7 осіб та 19 приватних компаній. Помилка на мільйон гривень. Житель Дніпра, у якого влітку торік правоохоронці помилково провели обшук, подав позов до суду. Відповідачами стали казначейство та нацполіція. За матеріалами справи, у червні 20-го спецпризначенці вдерлися до будинку чоловіка. Зламали ворота, відеокамеру та вхідні двері. Без пояснень причин і постанови суду на проведення трусу, вони витягли господаря з душу і жбурнули на підлогу. Згодом з'ясувалося, правоохоронці помилилися адресою. А потерпілий через суд домігся компенсації. Задовольнивши моральну шкоду в розмірі 1 мільйона гривень. Разом з тим було задоволено суму витрат, потрачених на правничу допомогу, яка складала 14,5 тисяч гривень, також було стягнено з Державної казначейської служби. В Україні триває вакцинація проти ковіду. Щеплюють наразі медиків і військових. За два попередні дні імунізували 1179 людей, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Між тим, показники заражень коронавірусом стрімко зросли. За попередню добу понад 8 тисяч випадків ковіду. Ушпиталили майже 3 тисячі хворих. Одужали удвічі менше. 135 людей померли. Найбільше інфікувань нині на Прикарпатті, Житомирщині, Києві та на Закарпатті. Закарпаття стрімко наздоганяє лідера за кількістю хворих. Івано-Франківщину майже 700 інфікованих за добу. Це рекорд для регіону. Швидко зростає і число заражень на Львівщині. Обидві області межують із червоним Прикарпаттям. Як на заході України борються із повзучістю інфекції, розкажуть наші кореспонденти.
На Львівщині днями кількість хворих ковід зросла на 10%. Зараз лікарні заповнені майже на третину. У стаціонарі понад 1300 пацієнтів. Пацієнти зазвичай поступають у важкому стані. Симптоми, які були – катаральні явища, температура, болі голови, ломота в м'язах. Медики пояснюють, люди хворіють через поширення ковід із сусідніх областей. Хворіють сусіди – Івано-Франківська, Чернівецька область. Зрозуміло, що відбувається велика міграція. І коли хворі з'являються тут, далі вірус має можливість поширюватися. Масковий режим та дистанція – те, що унеможливлює інфікування ковідом, наголошують медики. Та в громадському транспорті таких вимог дотримуватись важко, кажуть пасажири. Як тебе час піджимає, щоб заїхати, то мусиш добиратися тим, чим є, а не чекати на зупинці, коли раптом може буде менше транспорт, буде більше транспорту і менше буде людей. Епідеміологи прогнозують, якщо кількість ковідних хворих і надалі зростатиме, чергового спалаху захворюваності в області не уникнути. Закарпаття б'є власні рекорди. Вчорашній день 15 летальних. З фактично такої сумної цифри не було. Ковідні відділення в області заповнені на понад 70%. Палати інтенсивної терапії на 100. У стаціонари щодня ушпиталюють майже 200 нових пацієнтів. На даний час у нас вже більше 100 хворих. Ми вже практично загружені. І саме небезпечне те, що 80% пацієнтів, які у нас лежать, це пацієнти кисневозалежні. Рахуйте, що 80 пацієнтів без кисню не можуть дихати. Ніколи ми не зупинимо цей ковід, якщо ви не допоможете нам. Ми знаходимося у дуже критичній ситуації. Медики припускають, на Закарпатті літує мутований ковід, бо перебіг хвороби змінився. Називають нові симптоми, які раніше не спостерігали. Прояви діуреї, блювоти, рвоти, та? То зараз є один із симптомів. Потім з'являються, колеги говорять, за порушення слуху, тобто приглухуватість. Через мутацію вірус може важче піддаватись лікуванню. Єдиний спосіб вберегтися – сумлінно дотримуватись карантинних вимог. Галина Якушко, Христина Гашенко, Мар'яна Мартин, телеканал «Інтер». Київ потрапив у першу десятку світового рейтингу забруднення повітря. Коефіцієнт шкідливих речовин напередодні зранку становив 156 одиниць. Це більше як утричі вище за норму. Такий рівень забруднення повітря у столиці пов'язують із великою кількістю вихлопних газів та різким потеплінням. Смог може викликати дискомфорт під час дихання у чутливих людей та загострення хвороб серця та легень. Не вщухають протести у Вірменії. Противники чинного прем'єра Ніколи Пашиняна провели ніч під парламентом у Єревані. Спорудили наметове містечко і оголосили безстрокову акцію непокори. Вимагають від лідера уряду піти з посади. Напередодні в країні почалося чергове загострення. Негайної відставки прем'єра зажадали військові, які стали на бік протестувальників. Заявили, уряд не здатен ухвалювати адекватні рішення. А фактична причина – невигідне для Вірменії перемир'я в Нагірному Карабаху, яке підписали в листопаді. Дії військових прем'єр назвав спробою перевороту. Французька страхова інвестиційна компанія «Акса» вийшла з проєкту спорудження газогону «Північний потік-2». Точну причину такого рішення не зазначили, повідомляє Deutsche Welle. Втім, раніше через загрозу санкцій з боку США від співпраці вже відмовилися 18 європейських компаній. Нагадаю, «Північний потік-2» – російсько-німецький проєкт для постачання палива через Балтійське море. У США вважають, газогін може збільшити економічний і політичний вплив Росії на країни Європи. Євросоюз іще на рік продовжив санкції проти Білорусі. Обмеження стосуватимуться високопосадовців з оточення Олександра Лукашенка, яких вважають причетними до фальсифікації результатів президентських виборів, насильства проти мирних демонстрантів та придушення опозиції. Водночас в ЄС наголосили, з огляду на тривалу неповагу до основних прав і свобод людини в Білорусі, а також репресії щодо білоруського народу з боку режиму Лукашенка, розглянуті можливість запровадження нових санкцій. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.